Вітаю ви на каналі Усі. Мене звати Ольга Глуздецька. Дональд Трамп одразу після виборів заявив, що припинить війни. Звісно, нас цікавить війна в Україні. Що ж криється за цими заявами? Говоримо з політологом Петром Ващуком. Пане Петре, вітаю вас. Вітаю так. Я думаю, що всі ці відповідні ідеї пов'язані із припиненням війн. Це відображення передвиборчої програми Трампа, який обіцяв, що от. Він, власне кажучи, на цьому акцентував увагу, коли я був президент, то там Сполучені Штати не брали участь у війнах, не починали їх, все було прекрасно. Зараз я повернуся, знову все буде прекрасно, тому що я такий видатний дипломат, з усіма домовлюся. Але я думаю, що Трамп не враховує одну просту обставину, що за цей час світ суттєво змінився. Сформувалися нові військово-політичні альянси, наприклад, Росія, КНДР, Іран, за участі Китаю, ця сама легендарна війсла, купа відповідних проксі. Сама війна вже носить абсолютно інший характер, ніж, наприклад, носила в Україні, маю на увазі, ніж носила з 2014 по 2022 рік. Тому я думаю, що тут трохи є певне бажання з боку Трампа видати бажане за дійсне. Але я підозрюю, що після того, як він вступить на пост президента Сполучених Штатів, у нього буде більше нагод зіткнутися з реальністю. Яка ж ця реальність? Я маю на увазі, як може змінитися його риторика, врешті-решт, після інаугурації? Я думаю, що першопочатково вона особливо не зміниться. Я думаю, що Трамп буде достатньо послідовно, як він завжди робив, намагатися реалізувати свої передвиборчі обіцянки. І, наприклад, він справді буде хотіти укласти якусь угоду з Путіним і таким чином припинити війну. Проблема в тому, що навряд чи Путін на даному етапі готовий до такої угоди. І ми це бачимо вже навіть судячи по реакції російських пропагандистів, які вчора всі масово казали, а не треба зважати на того Трампа, політика Сполучених Штатів залишиться незмінною. Російський пропагандист Попов вчора взагалі заявив, що там, ну, Трамп, звичайно, запропонує якийсь мир, але його умови будуть для нас неприйнятними, тому він лише продовжує ще більше надавати зброю Україні. Тобто в такому ключі вони на це все дивляться. Тому Трамп, звичайно, спробує. Але там одразу вилізуть додаткові проблеми. Наприклад, як бути із союзом Росії з Іраном? А Іран уже одержав від Росії дуже багато всього, як і Росія від Ірану. При цьому Іран – це головний ворог Ізраїля, а Ізраїль – це головний партнер зовнішньополітичний для Трампа. Як в цю угоду вписати відмову Росії від співпраці з Іраном і як це все гарантувати? Як домовитись про гарантії відмови Росії від співпраці з Китаєм, який буде головним ворогом Сполучених Штатів за часів Трампа? Тобто багато відповідних факторів, які будуть на це все впливати. Тому насправді, коли Трамп зіткнеться з новими геополітичними реаліями, висока доля ймовірності, що він буде через деякий час змушений змінити риторику в контексті того, що він сам, до речі, от там вчора опублікувала інформацію стосовно передвиборчої програми, точніше навіть не передвиборчої програми, а стосовно президентської програми Трампа. Що він буде робити в якості президента? Там є про зовнішню політику. І там використана була фраза Рональда Рейгана «Мир через силу». Тобто, зіткнувшись із неможливістю суто дипломатичних моментів, Трамп через деякий час буде просто змушений переходити до рейганівської політики «Миру через силу». А як це буде втілюватися, ніхто зараз не знає. Так, у цьому та і інтрига. Пане Петре, сьогодні видання Wall Street Journal вийшло зі статтею, де пише, що радники Трампа пропонують йому зупинити війну в Україні на чинній лінії фронту, тобто це мінус 20% українських територій, окупованих ворогом, і не дати Україні просуватися до НАТО протягом 20 років. Ну, має з'явитися певна демілітаризована зона протяжністю 1,3 тисячі кілометрів. Щоправда, не зрозуміло, хто її буде охороняти. Це можна вважати імовірним планом Трампа? Те, про що написало видання Wall Street Journal? Ну, це той план, який, власне кажучи, озвучував, наприклад, раніше Венс. Тому ми з високою долею ймовірності можемо припустити, що це справді план, який у Трампа серйозно обговорюється. І це, очевидно, той план, з яким він планує йти до президентів України та Росії.
Але велике питання, чи погодиться на це Путін. Тому що, ну, для Путіна це означає зупинку війни. При цьому там немає ніяких норм, які би стосувалися в першу чергу інтересів Путіна. А це норми про що? Про право втручатися в внутрішньоукраїнські питання. А це найбільше хвилює Путіна. Якщо ми, наприклад, от нещодавно Радіо Свобода опублікувала документ, з яким росіяни йшли на переговори після початку повномасштабної війни. І там, насправді, про території практично нічого немає. Ну, лише там, що там Україна має визнати незалежність так званих ЛНР, ДНР. Ну, і відмовитися від Криму. Про території там не так багато. Там більше про втручання Росії в внутрішньоукраїнські справи. Тобто гарантії УПЦ, МПЕ, російська мова. Далі там відмова від декомунізації, повернення всіх там пам'ятників Леніну і тому подібного. Тобто, от що Росія найбільше турбує, і от що Путін, очевидно, буде висувати, тому що він постійно казав, що оце, як би мовити, база. Там денацифікація, демілітаризація і тому подібне. І це те, що найбільше його хвилює насправді, а не якісь, якась там заморозка чи контроль якихось українських територій. І це створює ситуацію неможливості якихось відповідних домовленостей на основі цієї бази. І тут виникне питання, як Трамп буде реагувати, коли його план відкинуть, причому відкине саме Путін. Очевидно, що Трамп для цього і має відповідні аргументи, пов'язані з військовою підтримкою України, допомогою України і так далі. Тобто, я думаю, що через якийсь проміжок часу, не знаю, наскільки великий, але Трамп прийде до розуміння, що в принципі, без якогось розгрому Путіна він ні на які домовленості не піде. Єдине питання, скільки часу на це піде? А цього ніхто не знає. Зрозуміло. Ще одне питання до вас. Там поговорив з президентом Південної Кореї. І, зокрема, вони обговорювали присутність північно-корейських військ на території Росії задля участі в боях проти України. Це теж може вкладатися в канву початку плану припинення війни. Трамп набирає інформацію додатково про те, що відбувається на лінії фронту на території України. Не виключено, тому що дуже ж велика проблема полягає в тому, що північно-корейські війська, вони суттєво змінюють загальний баланс всієї ситуації. Тобто вони принципово все змінюють. Тому досить важко це все якимось чином чітко визначити. Але, ну, просто ми не можемо вже розглядати завдяки втручанню північно-корейських військ цей конфлікт як щось таке локальне. Значить, Трамп поступово, очевидно, приходить до розуміння, що конфлікт насправді носить глобальний характер, отже потребуватиме якихось глобальних рішень. Ну, зокрема, ймовірно, і економічних, і фінансових. Але про силу ви сказали, зважаючи на це, зрозуміло, що бойові дії тут і зараз не закінчаться на території України. На який план могла би погодитися Україна? Українська влада зараз буде комунікувати які для себе умови, скоріш за все? Я думаю, умови, вони, в принципі, передбачені в плані перемоги України. Тобто це членство в НАТО, чи принаймні початок цієї процедури, це розміщення великого пакету неядерного стримування Росії. Ну, там в світових ЗМІ говорили про ракети Томагавк. Ну, не знаю, чи такі ракети, чи будь-які інші, але це достатньо потужний ракетний компонент має бути розміщений в Україні з метою неядерного стримування росіян. Ну і багато інших моментів, пов'язаних із посиленням збройної потуги України з метою протистояння Росії. Наостанок уточню у вас, соцмережами ширилися, ну, максимально апокаліптичні настрої після того, як стало зрозуміло, що наступним президентом буде Дональд Трамп. А загалом сьогодні українцям варто більш об'єктивно ставитися до ситуації. Ваша порада, власне, як політолога, як науковця? Ну, я думаю, що просто не треба ставитись подібним чином апокаліптично до обрання Трампа з однієї простої причини, що
ми не можемо сказати, що у цих виборах насправді був хтось абсолютно ідеальний з точки зору України. Тому що політика адміністрації Байдена за великим рахунком зайшла в глухий кут. І це всі розуміють. А нерішучість, половинчастість, бажання за будь-яких умов домовитися з росіянами, вона в кінцевому рахунку і сформувала цю дуже критичну і кризову для всього світу ситуацію. Тому, очевидно, потрібні були якісь нові рішення. Можливо, це рішення запропонує Трамп. Тому що так, як раніше було, воно теж не могло досить довго тривати, і воно би в кінцевому рахунку призвело до тотального краху. Тому про це так само треба думати, я думаю. Дуже вам дякую. Будемо очікувати на ті самі пропозиції від Трампа і сподіватися на те, що вони будуть максимально на користь нашої держави. Петро Олійчук, політолог, був на усі. Дякую вам, що ви були з нами. Підписуйтеся, лайкайте. Дякую.